Оксана Коваленко – поетка, перекладачка, викладачка англійської мови, членкиня спілки письменників України, співорганізаторка поетичного фестивалю «Ватерлінія», авторка книг «Сині яблуки чорний» та книга «Ангелов і стрікоз». Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаю наші наукові студії. Одразу хочу вас привітати із сьогоднішнім святом і також із перемогою, тому що знаю, що ви посіли перше місце у перекладі фінської поезії, так? Так. І друге місце у перекладі з іспанської. Чилійських поетів, так. Для мене та, яка не може інколи англійською щось сказати, це для мене дуже важко, тому що і фінська, і іспанська, це ж треба знати всі мови. Але давайте для початку, що це за конкурс був? Тому що я читала, що це вже шостий рік він проводиться. Яка його географія, будь ласка? Так, ви знаєте, до цього конкурсу, скажу одразу, попала я випадково. І одразу, щоб зняти це питання, на жаль, не володію фінською. Але так, ну, ви знаєте, взагалі на конкурс потрапила випадково, тому що останнім часом я пробую себе як перекладач, але перекладач з англійської і трохи іспанської. Так, мої робочі мови, там ще російсько-українська. І постійно між цими мовами в мене є такий і культурами є обмін. Тобто я себе позиціоную як посередник між культурами. Ну, це, взагалі це така місія перекладача. І відповідно я передивляюсь групи, які пов'язані із різними конкурсами перекладів. Потрапивши минулого року на цей конкурс, побачивши його, я подивилась на вимоги і вирішила, ну, фінська поезія, звичайно, це ж не моє, але колись я вивчала угорську. Ну, це фіно-угорська група, ви знаєте, дуже важка, але це не значить, що я щось там тямлю і взагалі щось пам'ятаю. Але в умовах конкурсу подавали підстрочник для тих, хто мовою не володіє, і запрошували перекладачів спробувати свої сили на підстрочнику. Були умови досить жорсткі, тобто було написано, яким розміром треба перекладати кожен вірш. Там всього були три вірші сучасної фінської поетки «Пяйві Ненонен». І яка має бути рима, яка там чоловіча, жіноча, яке має бути римування перехресне чи паралельне. І всі такі інші літературознавчі штуки. Просто. Досить, так. Я подивилась, кілька днів думала, але потім сприйняла це як такий челендж, виклик. І подумала, ну, взагалі можна спробувати і далі якось, ну, що буде. Я зрозуміла, що це, знаєте, як вирішувати математичну задачу. Тобто вона є, її можна спробувати рішити. Відправила, і дуже для мене була велика несподіванка, що із приблизно 100 поетів з різних країн, з Білорусі, Росії, України, Великобританії, я посіла перше місце. Ну, але для мене, знаєте, це таке підтвердження лише моєї вправності римувати і виконувати якусь таку філологічну задачу. Але що було цінне, поетка Пяйві Ненонен, сучасна, вона, я так розумію, бачила тексти і сама мала змогу оцінити, що більше резонує з оригіналом. І я думаю, це дуже цінне явище, тому що не кожен поет, особливо коли ми перекладаємо класиків, може сказати, ось це перекладачу вдалося, а це ні. І вона володіє російською мовою, взагалі це був конкурс перекладів російською. І сама пише російською, але прозу. В неї є кілька збірок фінською, російською, двомовні. І я думаю, що якщо автор надав цим перекладам перевагу, якщо він їх обрав, то це, мабуть, дійсно перемога. Це дійсно круто. Так. Я бачила, що ви дійсно єдина від України, здається, брали участь так у цьому конкурсі. Я читала, дивилась, там багато, ну, з Росії були також переможці, але Україна, Миколаїв саме. От, це дуже дійсно приємно. Це була, знаєте, така нахабність трошки взяти і подати на конкурс. Але знову, я б цього не зробила, якби вони не запросили перекладачів без знання мови. Тобто була така примітка тих, хто не володіє фінською, ось вам підстрочник, працюйте. Ну, я взялась за цю задачу і це зробила. Окрім того, що от у вас були умови, що, можливо, вам найскладніше було? І от саме і взагалі не тільки в конкурсі, а взагалі як перекладачу, от ви себе зараз пробуєте, перекладачу поезії. От що для вас найскладніше? Найскладніше, ви знаєте, коли починаєш читати вірші в оригіналі, я зараз не про фінську кажу, там з підстрочником це зрозуміло, але я перевіряла ще кожне слово у різних словниках. Чи вірний мені підстрочник дали? В мене є така підозра, що люди не завжди досить відповідально ставляться до того, що надають, як вони роблять свою роботу. Це погано, до речі, така недовіра.
оскільки я займаюся перекладом і віддаю перевагу читанню поезії в оригіналі, тобто англійською, іспанською, я почала бачити, як перекладачі недопрацьовують. Розумієте, коли від оригінала залишається процентів 50, а все інше від лукавого, так би мовити, від перекладача. Ну, це а дуже... ми довіряємо, читаємо. Так, дійсно. Ви знаєте, от коли я, ну, я дуже люблю Федеріко Гарсію Лорку, і взагалі це така моя пристрасть, ну, мабуть, зі школи ще триває. Я завжди його читала в перекладах Анатолія Гелескула. Це чудовий перекладач, класичний перекладач. У ці переклади можна закохатись. Але коли я прочитала в оригіналі, вивчила іспанську настільки, щоб вже читати поезію, ви знаєте, я зрозуміла, що я читаю Гелескула, а не Лорку. Тому що там багато прикрашань, там багато від себе, там багато рими. Ну, це були вимоги взагалі Радянському Союзі, що навіть неримовані вірші мають бути заримовані. І я вважаю, що так не потрібно бути. Це не передає дух, власне, поета. І тому я раджу всім вивчати мови і насолоджуватись поезією саме в оригіналі. Але якщо викладач береться за переклад, то найскладніше, звичайно, знайти баланс між оригіналом і тим, що ти, власне, там робиш. Мінімізувати свою присутність у перекладі. Що тепер з цим конкурсом далі, ось цією перемогою? Чи йдете ви далі в якийсь інший тур? От як, розкажіть, будь ласка, далі? Це вже остаточне рішення. Так, там, як звичайно, у всіх конкурсах найчастіше є журі, яке анонімно оцінює без знання імен, власне, тексти. Вони попадають до лонг-листа, потім там, наприклад, із 100 обрали 10 людей, потім із цих 10 обрали 3. Я знаю, що друге місце посів перекладач із Росії, а третє місце перекладач із Великобританії. Ці всі три роботи представлені у журналі «Інтерпоезія», їх можна почитати в інтернеті. Ви знаєте, я почитала роботи, які посіли друге, третє місце, дуже достойні конкуренти в мене були. І я не знаю, якби я була членом журі, як би я обирала. Тому дуже цікаво дивитись, як перекладач справився з задачею, які саме слова він підібрав. Тому що, попрацювавши з підстрочником, ну, не з оригіналом, звичайно, ти вже знаєш про що, ти вже знаєш як, ти пам'ятаєш, як це ти робив сам, і потім дивишся, як це робили інші, і дійсно цікаво. От людині прийшла саме така фраза, люди обрали саме цей засіб, от чому я так не сказала. Ну, порівнювати себе з іншими дуже корисно. Дуже сильні роботи, до речі. Я не знаю, чому в мене перше, але так, я думаю, вирішила сама поетка. Ну, у вас найкраще там, можливо, якісь інші слова. Тому що для мене взагалі писати поезію – це взагалі щось, я не знаю, в мене ніколи не виходило. Щось написати якийсь текст, написати сюжет – це дуже просто. А от вірш скласти – це настільки все його передати, я думаю, що, а особливо і потім переклад іншої поезії – це дуже важко. Тетяна, я вам заздрю, тому що для мене написати сюжет і тримати всі сюжетні лінії в голові – це навпаки, це найважче, це, знаєте, як марафонський біг. А поезія – це все ж таки, мабуть, біг на коротшу дистанцію. Ага, ось так по-різному думки складаються. Да, звичайно. Отже, цей конкурс є. Чи пишете зараз, я знаю, що ви вже видали дві книги, вже є дві збірки, чи працює над іншою? Ось сьогодні давайте от день поезії, поспілкуємося таке. Так, звичайно, пишу. Ну, власне, задум є, корпус текстів майже є. Цю книгу я хотіла, задумую як двомовну, російську та українську, це мої дві мови, і я ними користуюсь однаково. І хотілося б, щоб збірка якраз відбивала таку мою позицію. Якщо напишуться тексти ще англійською та іспанською, я їх теж включу, буде 4 розділи, але я не знаю, не можу зараз сказати однозначно. І давайте так наостанок, можливо, від вас поради початківцям, які от тільки себе пробують у поезії, щоб ви їм порадили, як їм писати, як, можливо, свою музу шукати, от, будь ласка. Читати якомога більше.
вчитись і у класиків, і у сучасників. Щодо навчання у класиків, ви знаєте, я вважаю, що ну, Пушкін, Шевченко, Шекспір – це чудово, надзвичайно добре, але у 21 столітті писати так само, як писали там 3-4 століття тому, це, чи навіть 2 століття тому, це, мабуть, трохи анахронізм. Можна пробувати, можна імітувати цей стиль, але все ж таки шукати свій голос теж важливо. Дякую вам, що завітали сьогодні, поділились своїми думками, своїми порадами. Я нагадую, Оксана Коваленко, поетка, була сьогодні у нас в гостях. До Дня поезії дізналися і про цікавий конкурс, який відбувається. Я так розумію, що можуть брати просто початківці, так, да, робити собі якийсь перший крок у поезії, звичайно, в перекладах. Чому ні? Спокійно. Дякую вам, що завітали, розказали. Думаю, ще буде можливість у нас ще поспілкуватися. Будемо чекати з новою збіркою. Мені вже цікаво, що ж там буде. Yeah.